Тернис, Подільськ, це от дитина Наталки, дівчинка в неї є, Лукія звати дівчинку, вона називає це місто Камінчик. Чи як? Камінець Подільський. Камінець. Це Камінець, з якого все починається. Дуже європейське місто, дуже. А можна ще один вам вопрос задати? А у вас столько много красивых девушек, можете сказать, как вы так образовались в один большой коллектив из многих разных коллективов? Мы разом 11 років граємо в театрі Дах. Це все не раптово виникло, це все сім'я велика наша. Є Дах Абраха, є Гоголь Фест і є Дах Дотерс. Це все діти Троїцького. Діти театру Дах. А зібрала їх я. На Гоголь-фесті будемо грати майже кожен день, так що, це будь ласка. Це України зараз. З 11 по 21 вересня. Спасибо вам большое, до свидання. Дякуємо. Дякую.